Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 19 листопада, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Трьох нетверезих водіїв виявили за ніч патрульні поліцейські в обласному центрі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська каже, сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. На службу 102 за ніч надійшло 68 викликів. Вони стосувалися скарг на порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 45 випадків. Шестеро дітей народилося сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. Це три хлопчики та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 650 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Волонтери зоозахисних організацій Хмельницького сьогодні о 9:30 ранку збираються біля управління Нацполіції в області, щоб написати колективну заяву на Володимира Байдича, якого захисники тварин звинувачують у жорстокому поводженні з собакою. Олена Голубнича, голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя», розповідає, вона та її колеги хочуть домогтися покарання для фігуранта розповсюдженого в соцмережах відео, на якому Володимир Байдич прив'язав до машини собаку та волік її, за словами очевидців, 1,5 кілометри, доки автівку не зупинив випадковий свідок. Історико-архітектурний опорний план відтепер матиме селище Меджибіж. Представники Інституту культурної спадщини дослідили історичні пам'ятки міста і розробили план, згідно якого перед тим, ніж щось реконструювати або будувати в історичній частині Меджибожа, потрібно отримати відповідний дозвіл. Про це Суспільному розповіла наукова керівниця проєкту, в рамках якого розробляли план, Людмила Томілович. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста, для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Майже 25 мільйонів гривень медичної субвенції отримає Хмельниччина на охорону здоров'я, на оплату праці медичним працівникам, на лікування хворих на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу, на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, який представляв на засіданні уряду позиції організації, розповідає, ці гроші обласні державні адміністрації мають розподілити протягом тижня між обласним бюджетом, бюджетами міст обласного значення, районними бюджетами та бюджетами об'єднаних територіальних громад. З його слів, асоціація звернулася до Міністерства охорони здоров'я з листом про необхідність забезпечення медпрацівників заробітною платою, хворих на цукровий діабет препаратами інсуліну та лікування хворих на ниркову недостатність до кінця 2019 року та наступні роки. Кабмін збільшив медичну субвенцію на 731 мільйон. Ці кошти розподілили між областями. Найбільше отримала Дніпропетровська область – понад 64 мільйони. Найменше – Тернопільська – менше 9,5 мільйонів гривень. Хмельниччина, нагадаю, отримала майже 25 мільйонів. Будівництво стадіону в Чемерівцях відновилося і завершиться в наступному році. Будівля завершена на 90%, каже селищний голова Олександр Собань. На цей рік Міністерство регіонального розвитку надало для цього 3 мільйони гривень. У 2020-му фінансування не буде. Зі слів селищного голови, стадіон завершить за гроші об'єднаної територіальної громади. Для цього потрібно 1,5 мільйона гривень. На 90%. Ще десь треба буде, щоб все його закінчити, десь 1,5 мільйона. Бо це тільки внутрішні роботи. 5 років за 1 гривню в рік, але ти доводиш до пуття, через 5 років ми починаємо тобі здавати в оренду це приміщення. Є вже 4 заявки від підприємців, які погоджуються на таких умовах зайти і обживати наші ці торгівельні площі. Нагадаю, стадіон почали будувати в 2000 році. Тоді його вартість складала 16 мільйонів гривень. Гроші надавав Державний фонд регіонального розвитку. За його умовами, проєкт міг реалізовуватися протягом 3 років. У Чемерівцях у ці строки не вклалися, фінансування припинили, будівництво заморозили. Селищний голова їздив в Київ, Міністерство регіонального розвитку, де на 2019 рік виділили на будівництво стадіону 3 мільйони гривень. Що ми не встигнемо зробити, що не профінансовано буде за кошти ДФРР, громада буде фінансувати з січня місяця, будемо доробляти просто за свої кошти.
На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.